свій перший день 36-го року народження я зустрів по дорозі в Чорнобиль. Так полтавець Микола Лебідь згадує літо 1986 року, коли поїхав на ліквідацію наслідків аварії на атомній станції. Яким я був, коли мене прийняли в органи внутрішніх справ. Оце я ще цивільним був потім. Це майором я їздив туди в Чорнобиль, вже будучи в 86-му році. На Чорнобильську АЕС Микола Петрович поїхав за 3 місяці після аварії, 25 липня. Він та ще 167 рятувальників із Полтавщини чергували на блокпостах та гасили пожежі. Перепустки отакі були у нас. Це всюди. Тобто я міг попасти в будь-яку точку. У мене збереглась карточка, особова карточка радіоактивного опромінення, розумієте? Ось. Тут записи всі є. 19 рентген я отримав опромінення за цей період. Смертельна ж доза опромінення для людини – 30 рентген, каже Микола Лебідь. У зоні відчуження він працював 32 дні. Найзначуща подія така, яка відбулася там, яка мене вразила, після якої я й став білим, як то кажуть, і заробив собі цукровий діабет від стресу, від нервового. Поступило повідомлення про пожежу на Хоят. Хоят – це абревіатура російська, хранилище відходів ядерного топлива. На наше щастя, це виявилось загорання незначне, будемо казати так, біля самого приміщення цього сховища. Але стрес отримали всі, розумієте? Тому що ми думали, що якщо там пожежа, то значить всім нам місця вже на землі не буде. Нині чоловікові 69, він має інвалідність. Ось яке здоров'я. У мене одна нога, як то казали раніше, дерев'яна. Відрізали стопу, 3 операції робили, 2 пальці, потім 3 пальці, потім всю стопу. І як кинулись, воно мене, по-перше, в зв'язку з тим, що цукровий діабет більше року заживало. За ліквідацію аварії на атомній станції Микола Лебідь має 1,5 десятка медалей та пам'ятних знаків. Валерія Рибалка, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.